Дніпропетровщина вже 9 років – передовий регіон у рятуванні від мінно-вибухових травм. Але з початком повномасштабного вторгнення медикам довелось навчитися рятувати від поранень і дітей. Зокрема, в одному з обласних медзакладів лікують малечу з усіх східних областей України. Це ті пацієнти, яким довелося пережити найстрашніше дитинство під обстрілами, кажуть лікарі. Тут рятували дітей після трагедії на вокзалі в Краматорську в квітні 22-го року, після страшної події на Перемозі у січні 23-го та продовжують лікувати всіх дітей з цивільними травмами. Втім, деякі захворювання потребують довготривалої реабілітації в стінах медзакладу. Тому дітям необхідне не тільки оперативне втручання, але й психологічна терапія, зазначають фахівці. Адже рівень стресу у всіх зараз дуже високий. В жодній лікарні в Україні немає таких приміщень, де можна отримувати там психологічну допомогу, де можна спілкуватися у затишній атмосфері із психологом. Такого нема. В нашій лікарні теж такого нема. Хоча за кордоном, поза те, що в них нема воєнного стану, це норма. У кожній лікарні є ті кімнати. Навіть якщо брати там відділення інтенсивної терапії, там за кордоном є окрема кімната, де можна просто спілкуватися з батьками. Ну, тобто їм пояснити у затишній атмосфері, що з дитиною. З дітьми після будь-яких травм чи тяжких захворювань спілкуються психологи лікарні, додає завідуючий. Всім намагаються надати необхідну підтримку, але на території лікарні не вистачає простору, який би посприяв полегшенню симптомів у пацієнтів та міг би допомогти психологічно відновитись. Цю нагальну проблему відмічають і самі батьки. Пані Наталія каже, коли твоя дитина хвора і ти цілодобово перебуваєш поряд з нею у реанімації, хочеться просто десь відпочити і не бачити цих білих лікарняних стін. Це нагально про нього, дійсно, десь якась чи кімната відпочиночку була, чи хоча б на вулицю вийшов, ну, віддихнути, хоч поки там дитиночка заснула, поки, ну, немає, нема де, як кажуть. Ми просто виходимо так на вулицю, поки дитина на вулиці на крилечку постояла, не присісти, ніде нічого. Так дуже, дуже тяжко. Зокрема, 24/7 у напруженому стані перебувають і лікарі. Щоденні прийоми хворих пацієнтів, яких за день може бути не один десяток, дуже виснажує, зізнаються медики. Бувають такі ситуації, які просто можуть вибити тебе з колії, каже лікарка-педіатр. Важко психологічно, важко дивитися на всіх цих пацієнтів. Важко, коли діти втрачають рідних, а ти не можеш їм одразу про це сказати, не можеш і немає сил про це сказати. Важко донести батькам, які певний час перебувають в інших лікарнях і зараз їх дитина тут, або якщо її вже нема, важко про це сказати батькам. Тобто так, це психологічно важке, ну, велике навантаження. Волонтерка Ірина Рибікіна розповідає, допомагаючи останній рік медзакладам у Дніпрі, побачила, що дитячі лікарні – вкрай необхідне місце для відновлення. Каже, вирішила перейняти практику у західних партнерів і допомогти створити оздоровчий сад для дітей, батьків та медперсоналу. Небайдужі люди в Лондоні змогли зібрати 100 тисяч фунтів, яких вистачить для старту цього проєкту. Ми беремо одну з будівель, які, ну, вже виводяться з експлуатації, і будемо переробляти в такий зимовий сад, тобто місце, де можуть і пацієнти, і дітки, які перебувають довгий час в лікарні, і самі лікарі, які теж психологічно потерпають від того, що відбувається, вони можуть прийти і відпочити. Тут будуть рослини, фонтани, ну, все залежить від архітекторів, і зараз ми працюємо над цим. В планах через півроку презентувати цілющий сад. Цей простір допоможе психологічному відновленню, сприятиме полегшенню симптомів та зниженню стресу. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.